Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас, дорогі жінки! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як хороші стосунки можуть допомогти нам організувати життя нашої родини. Я вірю, що мета організації життя полягає в тому, щоб зберегти та підтримати стосунки в родині. Якщо ми не маємо близькості, довіри та безумовної любові з найближчими людьми, то навіщо усі наші зусилля з самоорганізації? Навіщо нашій родині прибране помешкання, вечеря з 3 страв та ідеально випрасована білизна, якщо, отримуючи все це, родина втрачає нас самих? Одне з найпоширеніших запитань мам звучить так: як навчитися все встигати? Я теж спочатку намагалась знайти відповідь саме на це запитання. Та, на щастя, своєчасно зрозуміла, що, власне, це запитання некоректне, оскільки встигати все неможливо, особливо, якщо ти мама з маленькими дітьми. Тому я сформулювала це запитання для себе інакше. Що з того, що я повинна встигнути, є найголовнішим? І ось тоді я зрозуміла, що найголовніше – те, чого я хочу досягти, це навчитися встигати любити. Я хочу навчитися організувати свій день так, щоб у першу чергу встигнути зробити внесок у близькість з чоловіком, дітьми та Богом. Це для мене найголовніше. Саме тому наступним головним кроком до порядку з дітьми я вибрала близькість. Якщо ми хочемо впорядкувати життя нашої родини, нам потрібно мати гарні стосунки всередині самої родини. Нам потрібна близькість. І це не тільки емоційна потреба. У близькості з дітьми та чоловіком є конкретна побутова користь. Зараз поясню. Близькість з дітьми. Якщо у вас є близькість з дітьми, то вони більш передбачувані для вас, і як наслідок ними легше керувати. А значить, ви маєте більше часу на порядок в домі. Коли ви знаєте буквально кожен подих вашого малюка, коли вам зрозуміла кожна його інтонація, коли вам легко зрозуміти його поведінку, то вам набагато легше задовольнити його потреби та організувати всі свої справи навколо дитини та разом з нею. У свою чергу, дитина, яка довіряє своїй мамі та впевнена в її любові, буде слухняною і гнучкою. Близькість з чоловіком. Якщо ваш чоловік цілком задоволений своїм подружнім життям з вами, то він буде більш уважнішим до ваших прохань, буде з більшим бажанням допомагати вам по господарству та з дітьми. Чоловік, який купається в вашій любові, буде дарувати вам любов у відповідь і надихати на нові перемоги і вдома, і за його межами. Жінка – це серце родини, і саме від вас, від серця, залежить, наскільки теплими будуть стосунки в вашій родині. Жінка – серце родини. Навчися встигати любити і благословляти свою родину. В ефірі програма «Мама без вихідних». Як навчитися встигати любити? У першу чергу, давайте домовимось про те, що таке любов. Відразу хочу пояснити, що у моєму розумінні любов – це не почуття. Любов – це вибір та свідомі вчинки. Саме так. Інакше кажучи, любов – це дієслово. Я думаю, всі з нас вже переконались, не перший рік ми заміжні, як кажуть, що закоханість у чоловіка проходить. Прекрасний принц одного разу стає звичайною та недосконалою людиною, яка часом може зовсім не прикрашати наше життя. І це ще не все. Закоханість у дитину теж проходить. Крихітне чудо стає похмурим підлітком з усіма, як кажуть, наслідками. Але якщо на певних життєвих етапах ми не відчуваємо палкої любові до своїх близьких, то можемо любити їх свідомо. Все, що потрібно для цього – одного разу прийняти рішення виявляти любов до чоловіка та дітей завжди, незалежно від наших почуттів та їхньої поведінки. Ми, зрештою, можемо вибрати любити. Ми можемо вибрати щодня робити щось, що буде передавати нашу любов чоловіку та дітям. Така любов безумовна.
така любов може все. Саме так любить нас Бог. Така любов приносить 100% плодів. І ви обов'язково погодитесь зі мною, коли спробуєте робити те, що я хочу вам запропонувати. Що потрібно зробити на практиці? Для того, щоб навчитись встигати любити, нам необхідно зробити дві речі. Перше – організувати свій день так, щоб у нас обов'язково залишився час для наших близьких. І друге – розібратися в тому, як наші близькі розуміють любов, і як наші практичні дії допоможуть їм відчути, що їх люблять. Зрештою, ми повинні знайти для зміцнення стосунків час та використовувати його якнайефективніше. Як організувати день для того, щоб зміцнити стосунки? Я хочу запропонувати вам кілька простих рішень, які зможуть допомогти вам у цьому. Перше. Знайдіть вечірній час для сімейного спілкування. Заздалегідь сплануйте день так, щоб вечір був бажано вільним від домашніх справ, і ви могли б присвятити час чоловіку та дітям. Для цього вам, по-перше, необхідно перенести максимум домашніх справ на ранок. А по-друге, необхідно відпочити в день. Ідеально це тиха година з дітьми. Для того, щоб увечері у вас лишились сили не тільки нагодувати чоловіка та спитати його, як справи, але також і запропонувати йому дещо цікавіше. Друге. Організуйте свою зайнятість поза домом так, щоб ви могли проводити з сім'єю щонайменше 4 вечори на тиждень. Третє. Як мінімум раз на тиждень плануйте особливий вечір з чоловіком, коли ви точно зможете побути хоча б одну годину самі, без дітей, сходити куди-небудь, присвятити особливий час інтимним стосункам. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки – разом з програмою «Мама без вихідних». Четверте. Щонайменше один раз на місяць плануйте одну годину на самоті з кожним з дітей, що вже підросли. Нехай це буде особлива мамина година, протягом якої ви робите те, що хочеться вашій дитині. Пам'ятайте, що плани для вас, а не ви для планів. Намагайтесь планувати час для того, аби розвивати близькість. Робіть все, що вам під силу, але не розчаровуйтесь, якщо все вийшло зовсім не так, як ви хотіли. Ставайте до справи знову і знову, і все буде виходити. Ходити краще і краще. А зараз я розкажу вам про мови любові і як ними користуватися. Навіть заздалегідь спланований час з близькими людьми не дає 100% гарантії, що ваші стосунки будуть покращуватись. Багато дружин та мам щиро і щосили, як їм здається, намагаються показати свою любов чоловіку та дітям. Та, на жаль, плодів своїх зусиль вони не бачать. Порада. Якщо ви не бачите плоду, якого чекали, напевно, що з самого початку ви не те сіяли. Так само і в стосунках. Проблема непорозумінь у родинах полягає в тому, що ми інвестуємо в стосунки не те, що потрібно було б інвестувати. Тому у результаті наш предмет любові не відчуває, що його люблять, і ми потрапляємо у замкнене коло. Для того, щоб сіяти у близькість з чоловіком та дітьми правильно, вам потрібно розібратись в тому, як саме ваші близькі розуміють любов. Мені дуже подобається концепція Гері Чепмена «П'ять мов любові». Вона дає повне уявлення про те, як люди розуміють та передають любов. А ще п'ять мов любові насправді працюють. Я випробувала це в своїй родині та побачила результати цієї методики у родинах понад 1000 жінок, які приходили до мене вчитися. І я впевнена на 100%, що вона спрацює і для вас. Отож, п'ять мов любові. Секрет полягає в тому, що люди по-різному розуміють та передають любов. Бог створив нас різними, і кожен з нас бачить любов у різних речах. Інакше кажучи, у вас з чоловіком можуть бути різні мови любові. І різниця між ними така ж сама, як між англійською та китайською. Погодьтесь, що це безглуздя говорити людині про любов мовою, яку вона не розуміє. Щоб уникнути цього, запам'ятайте, є 5 мов любові, які можуть допомогти людині відчути, що її люблять. Все встигнути неможливо. Встигаємо головне. Програма «Мама без вихідних». Слова, час, допомога, доторки і подарунки.
Дитині з мовою любові слова потрібні, правильно вгадали, слова підбадьорення, підтримки, заохочення, похвали. Дитині, у якій мова любові час, навпаки, слова не потрібні. Їй потрібно, щоб ви провели з нею час. І навіть не важливо, як саме ви його проводите. Важливо, що ви просто разом. Якщо у вашого чоловіка рідна мова любові – доторки, то йому потрібно відчувати вашу руку на плечі, ваш цілунок на щоці і, звичайно, інтимні стосунки. Якщо ж рідна мова любові вашого чоловіка – подарунки, то для нього велике значення набуватиме будь-яка дрібничка, записка, якийсь дріб'язок, солодощі, які ви подаруєте йому з любов'ю. А якщо у вашого чоловіка мова любові – допомога, то він щоразу млітиме від випросуваних сорочок, чистої підлоги та вечері, яку ви приготували до його повернення додому. Тому, дорогі жінки, для того, щоб не витрачати даремно ані сили, ані часу, і відразу влучати в яблучко, проявляючи любов до чоловіка і дітей, визначте їх основні мови любові та навчіться їх використовувати. Найцінніше у мовах любові те, що дізнавшись, яка саме мова любові у вашого чоловіка чи дитини, ви можете скласти список конкретних дій, які однозначно допоможуть їм відчути вашу любов. А якщо у вас є готовий список справ любові, то вам буде легко занести їх до ваших планів на день, на тиждень, на місяць, як ви це робите з домашніми справами чи зустрічами. Таким чином ви зможете планувати любов. І це прекрасно. Адже тоді, щоб виявити любов вашим близьким, вам не потрібно ані особливі почуття, ані певний настрій, ані особливі дії від них. Ви зможете любити безумовно та постійно. А це саме той вид любові, якої потребують усі недосконалі, проблемні, неідеальні чоловіки та діти. Ми самі потребуємо такої любові. І повірте, якщо ви першою станете любити отак, безумовно та потрапляючи в яблучко, то ваші близькі будуть відповідати вам взаємністю. Отже, мистецтво встигати любити полягає у наступному. Перше, організовуємо день так, щоб спланувати час для сімейного спілкування. Друге, визначаємо мови любові чоловіка та дітей. Третє, пишемо списки справ любові для кожної близької людини. Четверте, прив'язуємо конкретні справи любові до свого календаря та розкладу. І п'яте, коли настає час для справ любові, то діємо, відклавши решту справ. І остання порада. Візьміть собі за правило завжди робити вибір на користь близькості з чоловіком та дітьми. Якщо, наприклад, ви вибираєте між прибиранням та тим, щоб побути разом з чоловіком, обирайте чоловіка. Якщо ваша дитина несподівано відриває вас від якоїсь домашньої справи та потребує вашої уваги, ваших коментарів, ваших обіймів, завжди обирайте дитину. Рутина та хатні справи ніколи не закінчуються, в той час як наші близькі будуть з нами не завжди. Тому використовуйте будь-яку можливість виявити любов і в свою чергу отримати її від близьких. Будьте серцем вашої родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Нехай Бог допоможе вам у цьому. Йдемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.